Александр Савчук, 7-й, Роман Слепур, 1-й, Александр Шамдан, 10-й, Юрий Щири, 25-й, Юрий Ющук, 33-й, Солодин Максим, состав команды UFSL Sports, 14-й, номер Олег Горбуша, без номера, Казалов Евгений, 8-й, Константин Максим. Десятый – Свидорог Антон, 5-й – Смоглюк Александр, 12-й – Смачело Богдан, вратарь команды Фичак Игорь. Пані та панове, розпочинається в нас один, певно, що з центральних поєдинків дивізіону Селект сьогодні. Він же останній, більше на сьогодні у Селекті поєдинків не буде. Це поєдинок. Поєдинок між командами АІМА, саме агентство індустріального маркетингу, та UFS Old Boys. Отже, пані та панове, агентство індустріального маркетингу, склад їх. Данило Кулік, номер 99, Володислав Кусь, номер 11, Петро Лісовський, номер 78, Олександр Лисюк, номер 17. Мак, через Юру, Мак. Выигрываешь опережение через Юру, у него. Раз, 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 раз. Ярослав Ніколайзе, номер 14, Олександр Савчук, номер 18, Роман Снігур, номер 7, Олександр Шамдан, номер 1, Юрій Щирі, номер 10, Юрій Ющик, номер 25, та Максим Соломина, номер 33. Ні, ні, рано на себе, підкажи, Мак! Ярослав Ніколайзе, номер 14, Олександр Савчук, номер 18. Короче, звук знову вмер, типа. Ну, надо. Сейчас. Ты можешь даже мне не спрашивать. Хорош, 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 хорош. Я понял, просто нагадай мне после дома. Выдернул. Сейчас выдернул. Запускаешь программу. Мера! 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 Да, там пашаешь, что это раз, раз, раз. Подбирай,
Раз, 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 раз. Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. Отже, пані та панове, перепрошуємо за те, що ми вимушені були перервати нашу трансляцію на секундочку, оскільки в нас тут проблеми зі звуком були. Апаратура просто не витримує. Отже, пані та панове, повертаємося до складів команд. Склад команди UFS Old Boys. Олег Аркуша, номер 14. Євген Коновалов без номера, який, розуміється, трансфер із циклу. Максим Коцепут, номер 8. Антон Свідерук, 10-й номер, Олександр Смаглюк, номер 3, та Богдан Смачило, номер 12, і голкіпер команди Ігор Фетчак. Кулік ширше. Зараз може бути небезпечно, не вдалося, не пройшла ця передача. Свідерук, ще момент. Свідерук з м'ячем, Свідерук. Боротьба. Лісовський з м'ячем, віддав ширша на Куліка, не віддав, і зараз Коновалу. Свідерук не зміг забити. Передача. Ось так от, пані та панове, у нас змарнувався момент Свідерук. Отже, давайте-ка я вам краще розкажу, як ці себе команди почувають. Як ці команди себе почувають? Хорош, Петя, красавчик! Красавчик, пішли троє вам! Передача, удар, але ні, не вдається. Так от, давайте я вам скажу, як ці команди зараз себе почувають взагалі безпосередньо у лігах. Отже, дивізіон ЦЛ, звісно, індустріальний маркет зараз іде п'ятим і буквально наступає на п'ятки Лос Футболісімосу, але в них на дві гри менше, ніж у Лос Футболісімос, тому я думаю, що це, власне кажучи, буде дуже цікаво, як у нас зможуть команди у даній ситуації зіграти. Стосовно UFS Old Boys, то вони йдуть на восьмому місці. Так, я думаю, їм би хотілося влетіти в п'ятірку. От сьогодні Немеш перемогли свій поєдинок. У них зараз має бути 25 зайкових боїв. Якщо UFS переможе, буде 24, але в них буде дві гри в запасі порівняно з Old Boys. Порівняно з Немеш. У Немеш у нас максимально зараз кількість відіграв 19 ігор. Тому, я думаю, у кожної з команд буде стільки ігр. Смаглюк тим часом набирає швидкість. Ні, передаєш назад. Сьогодні по зборам UFS Old Boys не зміг Домбровський з'явитися, а Домбровський – це футболіст досить такий потужний. Так, це такий, скажімо, моторчик UFS-у. Окрім Коцепуда, звісно, так. У Свідерок, власне кажучи, трійка лідерів UFS-у – це Свідерок, Коцепуд і Домбровський. Одного з них сьогодні немає. Проте такої збитої команди, не знаю, що це буде. Як воно відбуватиметься. Смачило, м'яч в аут випустив. Свідерок вирішив пробити, Гаркуша там. Гаркуша не замкнув. Боротьба. Ніколайзен з м'ячем і удар від воріт. Можна, Юра! Свідерок. В центр. Ось помилка була від Свідерка. Вирішив пробити Максим Соломина, але вище воріт. Снігур.
Гур, Щирин, Щирин, передать. Будь то на місці Фачак. Фачак викидає вперед на Свідерка. Свідерок проти Снігуря. Соломина. Соломина. Соломина на Ніколайзена. Ніколайзен в дотики. Там Щирин, Щирин. Ну не вдалося заслухати. Читається це все. Ближе, ближе, ближе. За своїм яром. Ближе. Снігур, Снігур м'яч перехопив. Снігур передача на Соломину. Соломина! Не зміг переграти ФЧК. Передача ширше. Коновал, Коновал. Передача. Я думаю, треба було пробивати. Читався передача. Зараз Снігур набирає. Ніколайзен виривається вперед. Удар у Снігуря на місці ФЧ. На місці ФЧ і кутовий. Кутовий для АІМ. Передача ширше. Боротьба. І ще Ніколайзен. Падіння, там був фол, як я розумію. Так, і Соломина упав. Ну, штрафний. Виставляє в чек стінку. Рома, дальню закриває. Друга командний фол, UFS Old Boys. Юра, влево, чуть-чуть. Юр! Ніколайзен. Перепрошую, Соломина біля м'яча. Пробував пробити кутовий. Снігур. Снігур обіграв, пробив, але Фачак. Фачак зреагував. Коновал. Смачило, смачило. Вище воріт і аут. Для команди біло-червоній формі. Так нагадую вам, до речі, хто не знає, чи хто, можливо, нещодавно приєднався до нашого турніру. А їм у нас виступає в червоно-білій формі, нещодавно вони обновились, так? А UFS Old Boys у синій. Смачило, смачило, там падіння і фол. Фол. Фол, фол, сфолив Снігур. І це фол для агентства індустріального маркетингу. Свідерок. Свідерок пробиває, але зреагував голкіпер. Соломина. Соломина з м'ячем. На Щиріна, Щирін. Щирін на Соломину. Максим Соломина. Намагається Смачило переграти. Соломина не вдається. І Свідерок. Свідерок від Соломина. Там відскочила боротьба. І фол. Фол зі сторони Щиріна. Дар! Фачак! Фачак свою команду рятує. Кулік. Третій командний фол. Передача ширше. Щирін ще ширше. Знову передача, Щирін, і там небезпечна гра. Передача ширше. Є Коцепут, можна віддати на нього. Коновал, Коновал, Коновал набирає швидкість, Коновал. Без фолу. І запускає Щиріна. Щирін, Щирін іде вперед. Юрій, передача в центр. Але помилилися зараз Коцепут. Коцепут виривається вперед. Є Свідерок, Коцепут. І це фол. Це фол. Ми жовту отримує Максим Соломина. І жовту отримує Максим Коцепут за розмови. Смачило, Смачило, Свідерок,
Передача. Кулік. Кулік ширше. Ось зараз. Кулік з м'ячем. Є ширше, є Ющик. Передача на Лисюка. Лисюк. Лисюк набирає швидкість. І... Смачило. Смачило з м'ячем. Передача. Ще ширше. Знову передача. Лісовський. Лісовський з м'ячем. Лісовський. Передача. Лисюк. І не змогли, не змогли забити. Коновалов набирає швидкість. Коновалов. Коновалов. Коноваловий. Там не зміг, не зміг замкнути Смачило. Але Коновалов. І відбудемо гру Коновалов, який взяв, просто по флангу пройшов. Кулік. Кулік, передача. Передача. Кулік. Ще ширше. І знову момент. Кулік. Ще воріт. 4 хвилини залишається до завершення. Свідерок. Коцепут, Коцепут, передача на Смаглюка. Смаглюк. Ще ширше. І не вдається. Не вдається зараз забити. Ау для Аїбу. Лисюк. Лисюк є праворуч. Лісовський, але така свій передача. Лісовський видряпав. Кулік. Кулік ширше. І... Не змогли, не змогли заштовхати, не змогли заштовхати. І зараз може бути контрвипад. Свідеро. Коцепут набирає швидкість там проти Куліка. Боротьба. Лисюк. Передача ширше. Лісовський. Лісовський і кутовий. Ширше на Коновала. Коновал. Щирін з'являється на футбольному полі. Коцепуд Максим на гаркушу. І аут. Аут для ЄФС Олд Бойз. Ющик, зміну, дай, Ющик, зміну. Лісовський. Вперед, Юра, Кулік. Снігур з'являється. Кулік. Снігур. Снігур, передача. Соломина. Досі рахунок 0-0. Досі рахунок 0-0. Соломина проходить і тут фетча. Він тебе бачить, да? Смаглюк. Назад на Коновалова. Коновалов. Коновалов на Коцепуда. Максим Коцепуд. Коцепуд і тут Кулік. Кулік і на місці. Голкіпер. Аїм. Соломина. Соломина. Удари на місці. На місці Фачак. Коцепуд. Снігур. Соломина. Соломина. І удар. І дворіт. Півтори хвилини залишається у нас. Смаглюк. Троє гравців на флангу. Коновал, Коновал. Не зміг переграти. І аут. Аут. Для ЄФС Олд Бойз. Коновалов. На Свідерка. Свідерок. Свідерок вимушений повертатися назад. Всього-то захисті. Зараз аут. Кулік. Кулік. Назад. Снігур. Щирін. Щирін ширше. Соломина м'ячана наздогнав. Неправильно вів аут. Аут для Аїма. Соломина. Щирін. І передача.
Коновалов назад на Свідерка. Свідерок. Свідерок. Пройшла передача на Смачило. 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 Ширше. І удар. 10 секунд осталось. Свідерок не зміг заштовхати. 5 секунд. Щирін і м'яч вибили. Завершується у нас перший тайм зустрічі між командами АІМ та UFS Old Boys. Рахунок 0-0. Пані та панове, продовжується у нас поєдинок. І рахунок. Ніколайзен ширше. Ще ширше. Соломина. Коцепуд. Коцепуд на Смачило. Смачило. Удар! Як не забили у цій ситуації ЄФС. Пощастило, пощастило. Соломина. Передача на Ніколайзена і Снігурбу на протилежному фланзі. Аут. Для ЄФС Old Boys. Снігур, ширше. Передача. І аут. Ніколайзен повз ворот. Снігур. Снігур з м'ячем. Щирін. Щирін ще ширше на Снігуря. Снігур, хрестовина, Щирін. Щирін не забив такі, здавалося, прості ситуації. Фечак ширше. Коновал. Лов. Смачило. Смачило м'яч втратив. Соломина. Був фол. І фол. Перша команда фол і UFS Old Boys во втором тайме. Передача. Соломина. Свідерок і ні, аут для АІМу. Соломина. Соломина. Передача. Удар від воріт. Свідерок. Свідерок. Передача. Лісовський. Лісовський вище воріт. І Фичак іде за м'ячем. Фичак на Коновалова. Коновалов. Валов, передача на Коцепуда. І не в неї йшла до нього передача, знову аут. Передача. Дар, Фичак, Фичак на місці. Коновал. Ширше на Коцепуда. Коновал. Коцепуд. На Свідерка. Свідерок. Ширше. Коцепуд. Коцепуд ще ширше на Свідерка. Свідерок. М'яч прибрав. І що? І аут. Зараз, як я розумію, буде аут.
для йому. Понятно, опять кому пришло другого тайму. Рахунок досі 0-0. Передача Шерша. Кулік. Кулік, один кулік розвернувся, пробив на місці Фетча. Коцепуд, Коцепуд не зміг переграти аут для Аїму. Гаркуша з'являється на футбольному полі, а Свідерок сідає. Тому, я думаю, зараз атакуючих елементів ЄФС зменшиться. Кулік спробував грати, не обіграв Коновалова. Коновалов, Коновалов на Гаркуша, Гаркуша. Гаркуша послизнувся, упав. Зараз може бути контрвипад зі сторони Аїму. 2 в 2, вихід Лісовський. Третій підбігає Ющик. Лісовський і ні, на місці Фечак. Коновалов. Коновалов. Передача на Гаркушу. Бути небо Коцепут. Ну, Коцепут тут свого партнера по команді підстрахує. Фетчак, Ширше. Кулік. Назад. Не пройшла передача. Смачило, Ширше. І що тут у нас? Кутовий, так зараз буде? Кутовий. Коцепут, Коцепут, Коцепут. М'яч випустив. Передача. Все нормально. Все нормально, синій аут. Аут для ЄФС Old Boys. Передача Ширше. Коцепут. Фол зі сторони Аїму. Коцепут Ширше. Смачило. Смачило передача. На Коцепуда. Коцепуд. Передача назад на Смаглюка. Смаглюк біжить його зустрічати Снігур. Смаглюк. Смаглюк м'яч виносить. І аут. Щирін. Щирін. На Снігуря. Снігур. Гур зараз може бути момент і що. І поки що нічого. Зараз, можливо, буде передача. Снігур і удар від воріт. Для Фечака. Вкидує вперед на Свідерка. Свідерок. Свідерок. Передача. Втратили вони м'яч. Удар від Щиріна. І Щирін не зміг забити. Гаркуша. Гаркуша Ширше. Невже так у нас і завершиться? 0-0. Уже 29-та хвилина, чесно слово. І досі без результату. Смаглюк. Удар. І знову. Знову стійкай. Зараз 3 в 2. Вихід. Щирін ліворуч є. Ніколай за на Соломину. Занадто сильно. Занадто сильно. Щирін. Ширше. Ще Ширше. Передача, удар від Ніколайзена в Свідерка влучає, кутовий. Ще один кутовий для Аїму. Знову удар і вище воріт. Тайм-аут бере ЄФС Old Boys. Thank you.
пані та панове, продовжується у нас поєдинок. Ну, досі рахунок, передача. Коновал. Коновал нам набирає швидкість. Коновалов. Новалу, боротьба. І Євген сфолив. Сфолив Євген. Соломина. На Ніколайзена, Ніколайзен. У зіткненні. Свідорок, свідорок набирає швидкість. І кутовий. Передача, удар від Коновалова. Передача. Коцепуд, удар. На місці голкіпера йому. Ще передача. Може бути момент, Коцепуд. Смачило. Смачило, ширше. Ще момент, свідорок. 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 Ширше. Зіткнення. І що, без фолу тут. Тут без фолу у нас було. Коцепуд. Коцепуд на Коновалова. Коновалов, передача не пройшла. Соломина набирає швидкість. Соломина. Її штрафний. Удар вище воріт. Вже, пані та панове, так і завершиться 0-0 у нас. Невже так і завершиться. Передача. Соломина набирає швидкість, там смачило. Соломина таки спромігся віддати передачу на Лісовського. Зараз буде удар. Буде удар? Ні, ні, удару немає. Тут удар від 25-го номера вище воріт. Навалов. На Коцепуда, падіння. Лісовський. Чотири фоли в ЮФСу. Соломина. Пані та панове, 7 хвилин не залишається до завершення цього поєдинку. Коновалов. Коновалов. Вже бути зіткнення. Смачило, смачило. Оце потрошечки не встиг там іще. Фетчак. Соломина. Соломина з м'ячем. Соломина фінтить. Соломина Максим вирішив пробити, але заблокував з боку удар. Листюк і назад на голкіпера. Ще передача. Лісовський. На Соломину падіння. Лісовський. Ще Лісовський. Передача. Може бути боротьба. Передача. Ще момент. Зараз буде удар, там рикошет. Рикошет ледве не залетіло, але пощастило. Фетчаку і компанії, що не залетіло. Кулік. Кулік. Передача назад. Ще може бути момент знову. Ще передача, Лісовський. Коцепуд зіграв чисто. Аут для Аїму.
Соломина. Соломина с мечами, да я шуршу на лисовскую. Лисовский, ну на месте, фатчак. Кулик. Кулик с мечем. Аут. Для UFS Old Boys. Свидорог заявляется на поле. Коновалов. Анатолію, перш за все, доброго дня. Раді вас вітати на трансляції. Не повірите, рахунок досі 0-0. І зараз у нас 36 хвилина. Жодна з команд не спромоглася забити. Дуже багато шансів було в обох. Стійки перекладені, хрестовини, все як прилагається. Удари вище воріт, там, не знаю, з метру, коли в голкіпер лежить, і фетчак зараз рятує. Тому, якби, трошки здивовані рахунком, я думаю, і я, і глядачі нашої трансляції. Зараз Мачило набирає, може бути вихід, 3-1, Мачило проти Соломини корпусом. Передача і... Що зараз робили? Тепер може бути контрвипад зі сторони Аїму. І що? Лісовський на Щиріна. Лісовський. Соломина пробив фичак на місці. Фичак кидує в центр. 4 хвилини залишається завершення. Удар! Голкіпера йому зреагував. Передача. Щирін. Назад. Щирін. Передача. Кутовий. Фетчак знову врятує свою команду. Фу, пані Водопанове. Аж не віриться, у нас досі рахунок 0-0. Щирін, передача, Соломина обіграв і отримав. Соломина ударив і свідерок отримав по лицю. Коновалов. Коновалов, передача, і куцип. Свідерок там хотів п'ятою забивати. Спиною, находячись до воріт, забивати піною. Ну, в польоті. Було б досить непогано, якби вийшло. Щирін, м'яч провів. Щирін. Передача, свідерок. Свідерок набирає швидкість. Свідерок. І повз ворота пробиває Смаглюк. Соломина. Соломина з м'ячем, Соломина, передача ширше на Куліка, Кулік, Соломина, Кулік, ну вже доведуть до удару колись, а їм чи ні? І поки що не доводять. Снігур заблокували цей удар. Соломина буде, передача і забиває Кулік. І виводить Аїм вперед на 39-й хвилині. От такої. Ось вам, власне кажучи, і гол. Коцепут, Смачило і назад. Фейчак побіг, і що? Починає UFS грати п'ятого. Шла передача на Коцепуда. Ширше. Назад. Свідерок. Друг пробиває. Кутовий чи удар від воріт? Кутовий. Коцепут. Свідерок. Свідерок на Коцепуда. Коцепут назад. Коновалов ширше. Одна хвилина залишається. Що там? Тайм-аут бере Аїб.
Пані та панове, одна хвилина залишається у нас до завершення. Соломина. Ширше. І аут. Аут. Айофес Олд Бойс. Коцепуд. Коцепуд іде вперед. Коцепуд передача на Коновало. Коновалов. Коновалов. Свідарок. Коцепуд. Коцепуд. Зіткнення. І це 2-0. 2-0 стає рахунок. Я думаю, власне кажучи, знімаю всі питання про переможця. Свідерок на Коновалова. Коновалов. Фетчак. Фетчак ширше на Коновалова. Пані та панове, завершується у нас зустріч між командами АІМ та UFS Old Boys з рахунком 2-0. Перемагає UFS Old... перемагає, перепрошую, АІМ. Я на жму.